Активні програми підтримки бізнесу презентували у центрі зайнятості. Майже півсотні підприємців долучилися до заходу онлайн. Обговорювали перспективи розвитку підприємств, створення та збереження робочих місць. Якщо приймає роботодавець на роботу внутрішньо переміщену особу, то перші 2 місяці він отримує від держави компенсацію 6700 за 1 місяць або 13400 за 2 місяці. Програмою скористалися понад 220 закарпатських підприємців. Сума компенсації сягає 6 з гаком мільйонів гривень. Будемо презентувати програму повернення єдиного соціального внеску, якщо приймають на роботу. Буде програма видачі ваучерів, вона досить цікава, на сьогодні 70, за 70 професіями, людина може здобути другу спеціальність, підвищити кваліфікацію, іншу освіту за кошти Державної служби зайнятості. Таких професій на сьогодні є 70, плануємо додати іще більше. Основною проблемою вбачають велику кількість переселенців, які наразі не мають офіційного працевлаштування. Кілька грантових програм для зайнятості ВПО запропонували міжнародні партнери. На даний час закінчився конкурс, який було ініційовано Міжнародною організацією праці. Дуже хороші результати, тому що біля 150 суб'єктів господарювання вони подали заявку на цей конкурс. До кінця квітня місяця буде визначено переможців, які отримують до 10 тисяч доларів безповоротної допомоги для масштабування і для працевлаштування в майбутньому нових працівників. Програма передбачає не лише надання допомоги, а й комплекс науково-практичних заходів та взаємодію центру зайнятості із громадами, аби кожен на своєму місці працював на перемогу.